програмі «Спробуй наживо» – талановита і красива гостя, яку вже зараз можна назвати перспективною молодою співачкою. Такі успіхи стали можливими тому, що кілька років тому дослухалися до мудрої поради шкільного вчителя. Мій вчитель музики порадив моїй мамі, щоб я розвивалася і надалі, і він порадив мені займатися більш професійно вокалом. Заняття принесли свої результати, а Юлія Буній принесла на вибір 4 пісні, серед яких і дуже актуальна композиція Тараса Пушика. Тільки ти про весну не забувай, тільки ти не кажи весні прощай. Чи саме вона лунатиме на завершення програми? Дізнаєтеся, якщо увімкнете Галичину в неділю об 11:50 та о 20:00. Спробуй наживо. Програма щирої музики.